Я рада вас вітати в нашому незвичайному надвечірньому театрі. Театрі реальних зустрічей, реальних подій. Знаєте, мої дорогі і шановні, сьогодні ми з вами давайте поміркуємо не просто про життя, а про те дуже особистісне, яке, ну, з тими, хто старшого віку, вже переступили той поріг. Я маю на увазі, коли ми одружилися, коли ми стали зовсім дорослими. А так в житті буває. Подружні пари то щасливі, то ні, то розлучаються. Всяко в житті буває. І найчастіше кажуть, ну, то доля така. Я не знаю, чи це доля, чи може все-таки хтось з нас може впливати на те, щоб доля була щасливою. Але поміркувати про це можна. Ми старшого віку, але я дуже рада, що серед нас молодь. І особливо я хочу сказати, що зараз з нами молодята Міра і Ігор, які побралися на День Святого Валентина. Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, нікого ще так не кохав. Я так довго на тебе. Так довго на тебе чекав. І я вам скажу відверто. Просила я, і щоб ви знали, ні з ким не знайомі з тими, з ким ми будемо вас знайомити всіх. Нічого не знають, хоча почули перші мої слова, да? Про що ж все-таки ми будете розмірковувати. Я дуже попросила, і Міро, Ігор, дивіться, слухайте, а потім ми з вами поспілкуємось, добре? І, знаєте, своєрідним, я б сказала, епіграфом до наших сьогоднішніх роздумів стануть слова мудреця, філософа, протоиерея Олександра Меня. Подивіться уривок з фільму, який називався «Любити». Собственно, христианское учение о браке, оно базируется на словах Христа, который говорит об этой великой тайне. Вообще, Новый Завет называет брак, любовь мужа и жены великой тайной. По-славянски «тайна сия велика есть». И говорит о том, что эта тайна заключается в единстве двух. Двое – одна плоть. Ветхий Завет, Библия говорит нам, оставит человек отца своего и матерь и прилепится к жене своей. Да будет двое в плоть едину. Вот на этом основывается христианский брак. Это не просто сожительство двух людей. И не просто добрые отношения. И не просто, скажем, половые отношения и так далее. А это какое-то совершенно неповторимое, уникальное взаимопроникновение двух существ, когда, ну, метафорически говоря, одного бьют, другому больно. Вот. И поэтому для церкви брак является таинством. Мы зустрічались, звичайно, с дуже багатьма подружніми парами. Найчастіше ми нікого не запитували, чи щасливі ви. Тому що іноді і не скажуть, іноді щось скажуть. Але ви знаєте, коли спілкуєшся про різне,
потім все одно кожен з нас робить своє розуміння того чи іншого щастя тої чи іншої подружньої пари. Це так буває. Подружжя Зідіних, які побували у нас в гостях, з ними ми знайомі дуже давно. Вони бували у нас на різних вогниках, ми бували у них в гостях. І кожного разу, як це не дивно, я для себе робила якісь навіть відкриття, що таке. А прожили вони вже, вони переступили поріг сапфірового весілля, а це 45 років. Мені ж 15, а йому 20. Я розуміла, що якщо я ще хотіла, щоб мене багато хлопців приглашало на танцях. Мені ще хотілося, я ще була зовсім молода, а я розуміла, що якщо вже з ним буду, то це вже все. Вже хлопців не буде. Вже не буде нікого, він танцює. Як молоді, танцплощадка в нас в містечку там була, він так підходить до огради і так, так, на вигад. Ну от 15, маленька, худенька, я ж впевнена, як дівчисько таке, вам 20. Ну що ж так зразу вирішили, що це вона? Я подивився, думаю, так це справді те, що треба. Як же я сам не міг такого придумати? Прямо дивно, я скажу, я все життя вдячний, що мені так підказали. Ну це ваша настирність, це ваше так. Бажання, це ваше там... відчуття якесь, ви такі, це дуже-дуже рідко так буває. Так. А батьки як сприйняли, що бігав за вами? Ви знаєте... Я просто дуже була серйозна така людина. І взагалі я до всього ставилась дуже серйозно. Читала багато, для мене це було якесь. А я розуміла, що він теж серйозно такий. І я чого боялася оцього всього. Батьки... його, коли йшло вже до свадьби, так його мама була проти. Ну, йшли на розглядини. І мати каже, там може ще трохи, там може ще, не почекай. Я кажу, мати, вертайся. Що дуже юна, так? Юна, а потім... Я кажу, вертайся, я піду сам. Да. Навіть так. Ну. Ні, була дуже юна, і потім, ну, мама його була така хазяйка, знаєте, кулінарка, і все. Я була, як то кажуть, співала, танцювала і до хазяйства, ну, в общем, не дуже була. А вона невістку хотіла таку мати. Ну, мабуть, так. Вона казала, що, Боже, син буде голодний, там ходить. Ну, слава Богу, так зложилося, що ніхто голодний не ходив. Ну, так, безперечно. Вчилася по книжкам кулінарним, бо жили ми окремо, вже в Києві жили. І... А потім вчилися, а професії які ви мали? Ну, я там же в містечку, у нас медучилище було. І я фармацевт. Я фармацевт, да. А ви? А я закінчив Київський політехнікум зв'язку, спеціальна телевізійна техніка і радіорелейний зв'язок. Наша людина. Ваша. Так, людина. Ну, працював все життя на електроніці, радіозавод Корольова, медапаратура. А танці? А танці так були. Знаєте, це видно наше щось таке. Я відчула, я взагалі музику дуже люблю, я відчула музику, і цей хор, який був у нас народний, ця музика, вона до сих пор нас підтримує, підгодовує, як то кажуть. Ми згадуємо ті пісні ще 50-х, 60-х років, так. І в себе в ансамблях і співаємо, і зараз ми... Ну так це ви вже говорите про вже сьогоднішній етап вашого життя. З 30 років до... 50, чуть не до 60, ми нічим не займалися. Не танцювали. Ну, в гостях обов'язково. Ні, ну то зовсім інше. В гостях обов'язково. Обов'язково танцювали. Коли вже пішли на пенсію, почали танцювати? От, так. Це сильно в формі тримає. Любов тримає нас. Це то дуже тепер, важливо, що в нас нема життя. Протиріч у цьому. От протиріч. Я, допустим, мені на репетицію, він там, чого ти там, он, борщу нема, там, чи пуговиця не пришита. Це, він все розуміє. Він ходить, ми разом ходимо. Він не завжди, може, дуже зайнята людина, бо в нього руки золоті, то йому роботи завжди знаходиться. От. Ну, я вважаю, що це якось прикрашає наше життя. Так, ще і діти, що? Діти, онуки? От наші з краю сидять дочка. Сидить онук наш. Я дуже хочу, щоб ви хоч трошки повальсували тут. Thank you.
Я все життя тебе чекав, я напророчив долю. Я все життя тебе кохав, моя ранкова зоре. А я жила немов у снах, я лиш тебе чекала. І не ціла душі весна, та я напевне знала. Червоні троянди, червоні троянди, червоні троянди, любов ти чия. Із ночі до рання, із ночі до рання, із ночі до рання, ти тільки моя. Червоні троянди, червоні троянди, червоні троянди в долонях моїх. І перші признання, любові признання, ти щастя мого оберіг. Я залишив свою печаль і не хочу повертати. Я потонув в твоїх очах і не хочу рятуватись. Ти тільки мій, а я твоя, у нас розлук не буде. Тебе, повір, кохаю я. Ви не судіть нас, люди. Червоні троянди, червоні троянди, червоні троянди, любов ти чия. Із ночі до рання, із ночі до рання, із ночі до рання, ти тільки моя. Червоні троянди, червоні троянди в долонях моїх. І перші признання, любові признання, ти щастя мого оберіг. Червоні троянди, червоні троянди, червоні троянди, любов ти чия. Із ночі до рання, із ночі до рання, із ночі до рання, ти тільки моя. Червоні троянди, червоні троянди в долонях моїх. І перші признання, любові признання, ти щастя мого оберіг. Сапфірове весілля, срібне весілля, золоте весілля, батьки. І коли є дорослі діти, які вже мають свої родини, своє життя особисте, доросле, то стосунки між батьками і дорослими, вже сімейними дітками, ну, зовсім непрості. Бувають щасливі, але бувають різні. І ви знаєте, ми, старші, ніколи не думаємо про те, що колись ми всі смертні, колись нас не буде. Колись наші діти, наші онуки теж мають святкувати і сапфірове, і золоте, і срібне будь-яке. І ми не думаємо про те, що оті сьогоднішні складні стосунки, може, в якійсь мірі потім якось можуть вплинути, навіть підсвідомо, а може ні. Наталія Павлівна завжди знала, що в неї дуже гарний зять, дуже, звичайно, гарна донька. Але раптом сусідка їй каже: а ти що, не знаєш, що у твоєї доньки не все гаразд в родині? І твій гарний зять пішов до іншої жінки.
Вона спочатку просто закляло, як кажуть, зупинилась, каже, це не може бути. Я позавчора бачила свою доньку, то вона тебе, тобі не хоче нічого казати, тому що вона береже тебе. І вона почала думати, позвонити, спитати, запросити, хай вона розкаже. Поки вона думала, не думала, дзвоник, відкриває двері, стоїть донька. Пили чай про те, про інше, і раптом, ну, на півслові розплакалась і каже, пішов від мене твій улюблений зять. Дітям я нічого не сказала, сказала, що поїхав у відрядження. Як це пішов? Так, вже 10 днів його нема вдома. Як це? Він тебе зрадив? Мовчить. І що ти вирішуєш? Я не знаю, що робити. Я всі ці дні тільки й думала, що далі робити. Ну, тоді мати вся обурена таким чинком зятя каже, зраду ніколи не можна вибачати. Ти повинна його кинути і все, з цієї хвилини забудь, що він в тебе є. В тебе є дві подруги, Марина і Оля, другий раз одружені і дуже гарно, щасливо живуть. От ж думаєш, не вийдеш другий раз заміж, і ти вийдеш заміж. А вона так тихенько каже, а діти? Ну то що діти? Діти вже майже дорослі, одному 11, другому 16. Думай про себе. А взагалі ти знаєш по життю? Зраду ніколи не можна вибачити. А крім всього, коли один раз зрадив, і вдруге теж. Вона знову помовчала, та зраджена донька, і каже, але я його люблю. То тобі здається, ти подумай. І далі мати сказала те, про що потім так шкодувала. Хоча весь час думала, що треба доньці розводитись і треба розлучатись, але так шкодувала і все ж таки сказала. А ти подумай, зараз він в ліжку з іншою. Після цих слів матері та нічого не сказала і каже, ну я пішла додому. Чи мала право мати казати таке? Чи коли-небудь ми думаємо про те, що ми говоримо, але врешті, може, повинна мати відверто говорити те, що думає? А чи це впливає на подружнє життя? І чи має, я перепрошую, ну, якесь вище моральне право казати доньці, він тобі не суджений? Ти не виходь за нього, або навпаки, виходь за цього, а не за іншого. Чи не відгукнеться, що потім, коли вже не буде на світі матері, сапфірове весілля тоді може й не бути. Подружжям Нагайчуків ми знайомі дуже давно. Я особисто взагалі дуже давно. В 98-му році, уявити тільки, у нас був незвичайний конкурс. Називався «Незабутня любов». І ви знаєте, і тим, кому 50, і тим, кому 70, всі писали листи. Тоді не було мобілок, всі листи писали. І розказували про свою любов. Одна жіночка з Харкова, я це пам'ятаю дуже добре, написала адресу одного чоловіка і каже, запросіть його на передачу, хай він просто побуде серед інших гостей, про мене нічого не кажіть, а я хочу на нього подивитись. І таке було. І тоді подружжя Нагайчуків теж згадували своє перше кохання. Наше життя разом, воно співпало з Єгиптом, тобто з першою нашою поїздкою в Єгипт. Ми були тоді зовсім юні. Молоді, і Каїр от став містом нашої молодості,
І буквально через 25 років. Так, да, буквально через 25 років. Да, ми повернулися. Да, ми знову повернулися туди. Трохи постарше, да, ніж були. Так, да, трохи в іншому. Вот. І ми... статусі, да. Але все одно ми були щасливі. Через 15 років ми з ними зустрілися. Ти реалізована, фахівець, професійна. Склалася доля до того, як чоловік став уже представляти Україну в інших країнах світу. Да? Характер твій, тоді, коли ти була, чоловік був поряд, це зрозуміло, а потім ти стала просто дружиною посла. Ні. Це не просто дружина. Дружина посла має дуже багато обов'язків в посольстві. Я працювала фактично. Я не можу сказати, що ті 20 років, які ми були за кордоном, я нічого не робила. Я працювала. Працювала наполегливо і багато. Тим більше два посольства ми відкривали з нуля. Це початковий період. Наприклад, в Єгипті ми зробили, і це лягло на мене здебільшого, Дні культури України. В Іорданії ми зробили перший на Близькому Сході вернісаж виставку українських художників. Взагалі про життя посольства, посла, дружини, родини ніколи нічого не розказується. І тому-то це та таємниця. Але ви знаєте, тим не менш, от мій один з моїх колег, це дуже поважна людина в дипломатії, Олександр Сліпченко, нещодавно випустив книгу, точніше, це навіть трилогія, присвячена дипломатії. Людина володіє пером. До речі, в західному кінематографі, в американському, наприклад, я можу назвати декілька фільмів, присвячених саме роботі дипломатів. У нас, на жаль, ця тема поки що, да, чомусь ігнорується. Да. Віктор, так. А бувало таке, що якісь складні ситуації, і Вікторії розум жіночий, як кажуть, можливо, більш поміркований іноді. Бувало таке, що дослуховувався до дружини? Безперечно. Безперечно дослуховувався. Вона була моєю опорою, моїм другом. Треба віддати їй належне, вона як розумна жінка завжди знала, де пролягає та межа, де вона не повинна втручатися, безперечно, там, в роботу посольства. В нашій команді посольській не було чвар, щоб був нормальний клімат. Безумовно, тому що, бо посольство. Тому що колектив, що таке посольство? Посольство можна порівняти з підводним човном, субмариною. Закритий простір, в іншій країні. Люди на три роки опиняються у вузькому цьому колі, особливо в країнах, знаєте, з мусульманською культурою. Так. Де, складніше. Да, де складніше, безперечно. Для вас було відкриття те, що я сказала, що ви переступили поріг сапфірового весілля? Ви не знали, що 45 років? Для мене так, я не знав. Але ти сама у мене як сапфір. Добре. От після цих слів, я хочу, щоб всі ви були дуже уважні. І Віка, і щоб ти була дуже уважна. Так. Просто подивилась на екран. Ти, напевно, пам'ятаєш про те, що свого часу я тебе дуже добивався. Для мене було мрія, щоб ти стала моєю дружиною. І я щасливий, що ми прожили разом стільки років. Ти була і залишаєшся єдиною жінкою в моєму житті, коханою жінкою. Падає листя, падає, в золото світ убрась. Хто це, кого там згадує, давня платівка вась. Котяться хвилі колами, скільки ж століть до нас. Десь там завидно колами, будуть відлуння вальс. Тож хай кружляє, падає листя довкола нас.
наше минуле згадує, будить осінній вальс. Руки, обличчя, погляди, час поміж нами час. Подивом, дивом, подивом, вальс нас єднає, вальс. Руки, обличчя, погляди, час поміж нами час. Подивом, дивом, подивом, вальс нас єднає, вальс. І знову ж реальні історії. Її всі називали Марія Петрівна, тому що вона була дуже гарним фахівцем, медичною сестрою. А взагалі вона була Марійка, яка мала дітей уже студентів, одному 20, доньці 18 чи 19. Марія Петрівна одного разу побачила, що ввечері чоловік не повернувся додому. Потім подзвонив і сказав, що він іде до іншої жінки. Він вибачається, але так сталося, він любить іншу. Вона ще кілька днів промовчала, а потім, звичайно, куди йти? У кого плакати? Біля кого плакати? Кому жалітися? Ну, звичайно, до матері. Прийшла дуже спокійна, дуже витримана, без сліз. Розказала матері всю історію. А мати каже, ти чекаєш від мене поради? Я не знаю. Я тобі хочу розказати щось свого життя. Подружнього, з батьком. Батька вже на світі не було на той час. Вона, Марійка, здивувалася, злякалась, як то у вас з батьком щось було не так? Ви прожили таке щасливе життя, ви були взірцем для нас, для всіх. Так, так, щасливе. І далі каже, так сталося. Коли ви були студентами, батько пішов до іншої. Минув, коли ви приїжджали на канікули, він повертався. І ми, нічого не домовляючись, вирішили нічого вам не розказувати, нічого не казати. Ви від'їжджали, і знову він йшов до іншої. І каже мати, і одного разу мені вже одна сусідка каже, він же такий був хороший. Ну, буває біс в ребро. Вже всі знають, що він хоче кинути ту жінку. Та жінка дуже любить гроші, дуже любить багатий. Каже, навіть такого вірного і то я могла забрати до себе. Вибач йому. Мати каже доньці, я мовчала. І що цікаво, у них, ну, як в селі, в селищі, город, господарство. І протягом цього часу, а це було десь більше, ніж півроку, він приходив, робив все, що треба, мовчки, вони між собою не розмовляли. І отак пройшов час, мати каже, одного разу він заходить до мене і каже, у мене тут є деякі речі і сорочки, а куди їх покласти? Мати каже, ти знаєш, я розуміла, якщо я зараз йому все ж скажу, що я про нього думаю, то буде кінець, скільки житиму на світі. Але водночас в голові весь час стукало. Вже старість іде, вже старість іде, вже діти будуть одружуватись. Що ж, чому ж я не повинна йому, якщо не вибачити, то прийняти. Ми ж прожили вже скільки років разом. І вона йому сказала, там в шафі друга поличка вільна. І з того часу жодного разу ні він, ні вона навіть не згадали про ту зраду. Мати мовчала, а донька перелякано на неї дивилася, каже, і оце після цього ви ще майже 20 років прожили разом і ніколи не сварились. І далі мати сказала,
Я вважаю, що в подружньому житті треба частіше мовчати, ніж з'ясовувати стосунки. Донька подивилась на неї. Я тебе зрозуміла, але я не знаю, чи я зможу зробити так, як ти. І так буває. Все минуло, рідно, все минуло. Не жалію я за тим, що було, бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає, бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає. Розійшлися дві стежини долі, бо любов переросла в неволю. Залишились туга і надія, і той біль, що в серці я посіяв. Залишились туга і надія, і той біль, що в серці я посіяв. Зранку, як зірниці мріють на світанку, на чужому горі без розплати, свого щастя нам не збудувати, на чужому горі без розплати, свого щастя нам не збудувати. А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі. З бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. З бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Я хочу сказати слово таке. Унікальну подружню пару. Я вибачаюсь перед усіма подружніми парами, яким пощастило прожити разом 60 років, а це діамантове весілля. Але такої подружньої пари, от я за все своє надвечірнє життя, я не кажу там особисто, просто не бачила. Зустрілись ми 10 років тому. Сьогодні Олексій Миколайович Міхеєв тільки що відсвяткував 90. Парасковія Миколаївна має відсвяткувати десь в цьому році. Олексій Миколайович – інвалід війни, він не має одної ноги. Він дуже довго думав, що він може подарувати своїй дружині, що він може зробити уже зараз, в цьому віці, уже після 80 років. Чим можна вразити
після 80 років. Однієї ноги немає. І він домовився з спортивним клубом, що він з вертольоту на парашуті плигне. І таке він зробив двічі. І вона його зустрічала з квітами. Знайомтесь, подружжя Міхеєвий, Докучаєвськ. А я вам открою секрет. Для мене вона до сих пор дівчинка. Я її зову дівчинкою. До сих пор. Вона не втратила нічого женственного. Як була веселая, задорная. Єдине, що утікають сили фізичні. І все. А душа у неї молодая, жизнерадостная, добрая. Мой друг, хранитель, ангел мой, о ты, с которой нет сравнения, люблю тебя, живу тобой. Но где для страсти выражение? Ах! Мне ль разлуку знать с тобой? Ты всюду, спутник мой незримый, молчишь, мне взор понятен твой, для всех других неизъяснимый. Я в сердце твой приемлю глаз, я пью любовь в твоем дыхании. В восторге кто постигнет вас, тебя, души очарование? Да, это да. Судьба, судьба и больше ничего. Только судьба. Мы понимаем друг друга. У нас все прошло. Понимание. Мы награждены еще одним искусством. Радоваться тому, что имеем. Вот. Стараемся все делать. А это великое дело. Кто этого не имеет, кому это не дано, он терзает всю жизнь себя. Надо! На, то надо! То. Всю жизнь терзает. А мы всю жизнь свободны от этого. Радуемся тому, что имеем. Ты твердишь, для чего я смотрю на тебя, и за что полюбил я тебя, и зачем и за что полюбил я. Ну що тут можна сказати? Парасхоя Миколаївна, Олексій Миколаївич, щастя вам не треба бажати, воно у вас є, хай воно буде ще більшим. Здоров'я, звичайно, дуже бажаємо. І дай Боже, 90 відсвяткувати Парасхої Миколаївні. І запрошуйте нас на століття. Ми приїдемо, я вам точно кажу. Щастя і здоров'я вам! Я так думаю, що зараз наступає для мене найхвилююча мить. Мірочко, Ігорю, я вас дуже прошу. От тепер я дуже рада з вами поспілкуватися. Сідаємо. Добрий вечір всім. Ще раз добрий вечір. Добрий вечір. Ну і оце ви бачили, чули. Я так рада і дійсно вам дуже вдячна, що ви прийшли, що ми не серед, знаєте, серед старшого гурту. Одна справа – спілкуватися і роздумувати, міркувати про щось, а коли є молоді. Ви знаєте, хочеться подякувати за те, що ви нас теж запросили, тому що після того, що ми переглянули ці історії, так дуже тепленько стало на душі. Да, і є така думка і надія, і взагалі розуміння того, що це можливо прожити і 30, і 40 років.
спільна. Тому дякуємо, ви робите велику справу, показуючи такі приклади. Дякую. Ви знаєте, мені здається, було б надзвичайно корисним для молодих пар відвідувати вашу програму якось дякую, так систематично. Треба так, в цьому щось є, запевняю вас. Дякуємо за те, що нас запросили. Дякую. Дуже приємно. Дуже приємно, справді, дуже теплі історії розповідаєте ви, показуєте, демонструєте. Угу. Виявляється, є багато чого вже існуючого, де можна брати приклад. Особливо. Ну, а що для себе ви для так на всяк випадок запам'ятали? Для свого особистого життя. Мені дуже сподобалася фраза чоловіка в останній історії з приводу того, що ми завжди цінували те, що в нас є. Мені здається, що от зараз дуже багато, а особливо молодих пар, звертають увагу на того, що того нема, того нема, того нема, і діточок тому не роблять, і щось завжди не вистачає, і через це конфлікти. А ну, то дійсно, треба радіти, що є дві руки, дві ноги. Це по-перше, да? Є кохана людина поряд. І це важливо. Для себе відзначив. Достаток, коли те, що є, достатньо для того, щоб бути щасливим і почувати себе так. То дуже важливо. Дуже важливо. І, в принципі, взагалі в житті людини, наскільки я розумію, в подружньому житті, то є надто важливим. Так, бути задоволеним тим, що є в вас. Звичайно, то не означає, що чогось не бажати, можливо, так, щоб звісно, не прагнути більше, до так. чогось, звісно, але невдоволення один одним чи з того, що щось не так, то є таким джерелом негараздів точно в сімейних стосунках. Навпаки, існує задоволення від того, що є. Угу. І ти цінуєш те, що є. Ну, це надихає, це заспокоює, це гармонізує, це наповнює. І тоді посміхаєшся. Добре, тепло. Угу. Так, знаєте, так по-сімейному. Хочу додати, ваша історія про зраду чоловіків, так, уже у, ну, не похилому, але у старшому віці. Дякую, що ви доносите ну, такий можливий варіант розвитку і показуєте ту жіночу мудрість, яку насправді, ну, мабуть, дуже важко да, в собі постійно підтримувати. Але саме ця мудрість, якщо може зберегти найцінніше, що є, це сім'я, і показати приклад для дітей, це є дуже важливо. Бо мої батьки так само є для мене ну, таким взірцем. І бабуся з дідусем були взірцем, які прожили дуже багато років разом. Mm-hmm. І я можу собі допустити думку, що, можливо, там не все було так гаразд, як нам вважалося. Так? Але для мене, до речі, серед моїх друзів дуже мало людей, у кого не розлучені батьки. Переважно розлучені. І те, що мої батьки разом до сих пір і бабуся з дідусем прожили все життя разом, пліч-опліч, посміхаючись, кохаючи один одного і цілуючи на ніч, це для мене стало ну, дуже класним прикладом того, до чого треба прагнути. У моїх дідуся і бабусі в минулому році святкували золоте весілля. Якось задумався про це наразі. Точно знаю, що вони дивитимуться в свій час, коли ваша програма вийде, так. дивитимуться і я якось зараз дуже щасливий від можливості сказати про це, і бабуся про це з дідусем почують по телевізору. Так. Я хотів би привітати їх зараз з тою подією, що була, але це ж на всю країну, це ж по телебаченню, з золотим весіллям. То є дуже важливо, коли є з кого брати приклад, і особливо, коли цей приклад можна взяти з батьків і з батьків ваших батьків. Не можу не запитати, а ви співаєте? Вірші пишу. Та ви що? Так. І є в мене один вірш, який я написала з приводу нашого весілля. Ну, зачитай. І якщо вам цікаво, то звичайно. Я можу його зачитати, але скористуюся підсказкою. Ну, бачиш, підказка яка дуже проста. Ой, якщо мені ще закомпонує, ну, я трошки Андрій, ваш... а що краще, вальс? А щось таке повільне. Якесь таке повільне. Лірично-романтичне, Андрій. Так, то буду дуже вдячна. Коли читатимеш вірші, то зрозумієш, я і ти не просто так, був з неба знак. Бог знав про нас,
Він вибрав час і звів мости, щоб знов зустрілись я і ти. Наші серця, мов, поєднали небеса, щоб розповсюджувати любов, творити діями добро, створити власний світлий світ. Два серця поєднав навік. Щасливим бути, йти вперед та радість дарувати всім. Нести собою світло й мир заради інших поколінь. Яка у нас є традиція в нашому надвечір'ї? Вдячна, що ви з нами сьогодні. Ми всі помолодшили і теж згадали, як ми так довго цілувались, правда? Ми сьогодні, мої дорогі і шановні, лише доторкнулись до того, про що болить завжди душа і серце, коли наші діти одружуються, виходять замуж, створюють свою родину, і ми щасливі. Ми доторкнулись, але дай Боже, щоб наші діти, наші онуки дожили до сапфірової і до золотого весілля. Наші діти дні на небо схилі, хай обручку сонця ходять хвилі, не летять літа дуже швидко. Любовь, по-моему, это такое большое чувство, очень светлое. Ну, когда хочется что-то сделать хорошее людям. Ну, и когда любишь, по-моему, весь мир становится красивым. Любовь есть, но ее очень редко встретить. Я, например, очень-очень счастлива тем, что вообще существует такая вещь. Это любовь. Да. Поднимает настроение всегда. И всегда чувствуешь себя такой окрыленный. И даже когда грустно, все равно это хорошо. Поздно, не любить тебя поздно. Ты уходишь как поезд, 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 поезд. И одна на перроне, дождь я. Понимает, он меня обнимает. Ветер, ветер, ветер. Он, как я на перроне, одинок.